Доброго вечора, Микола Анатолійович. Доброго вечора. Дякую за можливість спілкуватися з вами сьогодні. І, на жаль, те, що відбувається зараз на Сході, змушує непокоїтися більше, ніж в останній період. Я знаю, що багато речей ви коментувати не можете в силу своїх посадових обов'язків, інструкцій. Але, тим не менш, сьогодні попробуємо поговорити так, аби було цікаво і нашим глядачам, і вам. І ми змогли більше зрозуміти про те, що ж таке відбувається на рубежах нашої країни. І особливо, що стосується оцього от стягування військової сили з боку противника, з боку Росії. Кораблів у наших просторах, там, не знаю, якихось реплік на адресу України і намірів, що стосується її. Сьогодні будемо говорити про це. Я хочу назвати ті дані, які є в загальному доступі, це Вікіпедія. З 21-го за час от, поточного року, 21-го року, загинув 51 військовий, захищаючи нашу державу. Кіровоградщина теж, на жаль, прощалася зі своїми бійцями і в цей останній період часу. Дякувати Богу, це не як в 2014 році, тому що тоді це взагалі було щось неймовірне. Це, це був просто якийсь страшний сон. Зараз він триває, але якби хоч цифри спокійніші. Правда, я не знаю, як можна вимірювати для кожного, це син чи батько. Ну, тим не менш, війна не припиняється. Якою вона буде далі? Мабуть, говорити можуть тільки політики. Але я хотіла би і вашу думку почути, як практика, як людина, яка з перших днів з 2014 року була у гарячій точці, тоді ще АТО. Так. Як для вас вона почалася, ця війна? Ця війна почалася з 2015 року. Я не був у 2014 році, але так вийшло, що прийшлось прийняти рішення. Добровільно. Добровільно я прибув у воєнкомат. Добровільно був я в учбовий центр, в Академію сухопутних військ Петра Сагайдачного. Добровільно проходили ми навчання. Потім був перерозподіл підрозділи 81-ї окремої аеромобільної бригади. Ну, а вже тоді почалося вже такий бойовий шлях. На підвищення був переведений до підрозділів Національної гвардії. Було в Кривому Розі сформовано відповідний підрозділ, батальйонна група Національної гвардії, яку на той час ми, вірніше, підрозділи керівництва бригади, і під моїм керівництвом була ця група заведена в зону антитерористичної операції, і виконували ми зі Збройними силами завдання за призначенням. Виконували бойові завдання за призначенням. Микола Анатолійович, чому ви вирішили добровільно йти на війну? Справа в тому, що як колишній військовий, який закінчив військове училище, якого є і були відповідні знання, я прийняв рішення, незважаючи на вікову категорію, прийняв рішення все-таки ділитися своїми знаннями з тими військовослужбовцями, які призивались, які не мали даної фаховості. І хочу сказати, якось не раз мені доводилось допомагати військовим. І бачите, що спілкуватися з військовими, які направлялись на фронт, і бачити, що фаховість була військова, нульова. А потім задаєш собі питання, а може все-таки ти чимось їм поможеш? Можеш зберегти життя? Може навчити, щоб люди самі потім спрацювали відповідно на війні, в бойових умовах? Тому було прийнято беззаперечне рішення в добровільному порядку мобілізуватися і продовжити навчати людей в бойовій обстановці. Чим ви відрізняєтеся від поліцейських? От так, щоб вже чітко ми розмежували функціонал. Справа в тому, що
перш за все, це військова структура. Національна гвардія – це військова структура. Поліцейська – в нас військові звання. Поліцейські звання – спеціальні звання. Ми відрізняємося функціями, ми відрізняємося озброєнням, ми відрізняємося поставленими завданнями, які ми виконуємо. Як в зоні операції об'єднаних сил, раніше антитерористичної операції, так і на території, там, де ми несемо службу, там, де ми дислокуємося. Звання дуже завдання специфічні, але на території, так як ми військове формування з правоохоронними функціями, ми безпосередньо несемо службу з підрозділами поліції, по охороні громадського порядку, виконання там різних завдань за призначенням, боротьбі з злочинністю і так далі. Тобто ви все-таки працюєте в тандемі? В тандемі. Без поліції ми в тандемі. У нас в основному робота в тандемі. Ми, на чому є основа? Це правоохоронна функція. А поліція безпосередньо – це вже правоохоронна організація. Да. Ви сказали, що ви відрізняєтесь в тому числі і озброєнням. Що мається на увазі? Справа в тому, що підрозділ Національної гвардії є відповідні підрозділи оперативного призначення, де є і артилерія різного калібру, де танки є, де тяжке озброєння є, да, якого немає відповідно озброєння в підрозділах Національної поліції. Часто доводиться чути, що Нацгвардія озброєна і оснащена навіть потужніше, ніж там певні формування абсолютно військового підпорядкування військових. Ну, знаєте, так кажуть, Аваков своїх одів взув і ще й в руки їм багато чого дав. Ви з таким трактуванням згодні? Ну, я не хочу сказати, не буду. Я порівнював, хочу трошки розвіяти ці помисли. Я не хочу сказати, що Нацгвардія – це якась привілегована структура. Ні. Ми виконуємо завдання, що Збройні сили були в такому, знаєте, в тяжкому стані на початку 2014 року, в 2014 році, що стосується озброєння, що стосується забезпечення, ну, логістики, те ж саме і в тоді, ну, сформовані Національної гвардії. Те ж саме, тяжка ситуація була з фінансуванням, тяжка була ситуація і з озброєнням, тяжка була ситуація і з забезпеченням, в тому числі і забезпечення озброєння, в тому числі і речового майна. Да. Так що ми, не хочу сказати, що от Національна гвардія от забезпечена, всім забезпечена, і в порівні з Збройними силами це вона стоїть на порядок вище. Я не хочу сказати, що кажуть, от Збройні сили, там у них одна техніка, в Нацгвардії техніка на порядок вища. Що в Збройних силах є новітні системи, що в Збройних силах є нові автомобілі, броньовані автомобілі. І в Національній гвардії нема такого, нема такого пріоритету. От Нацгвардія всім забезпечена. Повертаючись до АТО і ООС, ви сказали, що доводилося навчати молодих бійців, які тільки пройшли там, скажімо, певний термін навчання, да, і приходили на фронт, фактично, ну, не маючи такої глибинної підготовки. Як вдавалося в, ну, в поточному моменті ще й навчати молодь? Тому що треба ж було виконувати ті задачі, які стояли на зараз. Справа в тому, було даний певний етап підготовки підрозділів, пункті постійної дислокації, приходили військовослужбовці або майбутні військовослужбовці, приходили люди з цивільного, як кажуть, цивільні приходили, багато майбутніх військовослужбовців, які не мали, хочу сказати, хоча б навчального якогось військово-фахової підготовки. Процентів десь, я скажу, 60-70, які не проходили службу в Збройних силах України. Хто за радянський період проходив службу, хто за період незалежності України проходили, якісь мали навички, з ними було набагато легше. Але основа була людей, які прийшли, які вони не знали, як поводити себе в складній обстановці, як поводитись зі зброєю. Вони мали певної фаховості. З ними було, ну,
Певні були проблеми, але ми вирішували. Вирішували проблеми, я хочу сказати, що були підключені відповідні інструктори з бригади, відповідні фахові офіцери. Ми вживали всіх заходів, щоб перед тим, як люди прибули, військовослужбовці прибули в зону антитерористичної операції, щоб вони мали певний фаховий рівень забезпечення і могли в повній мірі виконувати ті бойові завдання, які в нас нам призначалися. Як за вашими відчуттями, на сьогодні ситуація змінилася і в частині фаховості, і в частині матеріально-технічного забезпечення? Я хочу сказати, що дійсно на сьогоднішній день корінним чином відрізняється буквально все, і бойова підготовка, все логістичний напрямок. У нас дуже велику надають допомогу іноземні фахівці. Частині навчання? Частині навчання. Сполучені Штати Америки, Канада, інші європейські країни. І відповідним чином ми орієнтовані всі, на підготовку по стандартам НАТО. Це, ну, як кажуть, знаєте, дуже великий перелік питань підготовки. Але хочу сказати, що дійсно і по озброєнню, і по речовому, наприклад, забезпеченню, в порядку прийняті рішень бойової обстановці, ми відрізняємося від того періоду 2014 року, коли все було зведено на нуль. Коли дійсно і підготовка, відповідної підготовки не було, відповідної фаховості не було, відповідного озброєння не було, відповідних навичок не було. І приходилось нашим підрозділам зустрічати добре підготовлені угрупування, фактично з нульовою підготовкою. За вашими відчуттями, ці угрупування – це професійні військові? Ті, з ким вам доводилося воювати? Це професійні військові, які перебувають і на даний час перебувають на території Донецької, Луганської областей. І хочу сказати, дійсно, вони виконують свої завдання, мають високий фах підготовки. Це не шахтери, які там, як казав Володимир Володимирович, достали там якесь озброєння з шахт, і вони там, ні. Це військовослужбовці, які дуже фахово застосовують відповідне озброєння проти наших підрозділів Збройних сил України і Національної гвардії. Їх стратегічні і тактичні кроки теж дають підстави вважати, що це професійні військові? Так. Те, що спостерігаємо зараз, ну, це в загальному доступі інформація. Ви ж якісь оцінки свої власні маєте тому, що відбувається. Як вважаєте, це гра м'язами, це якісь натяки на щось, чи ну, там, маємо реальну загрозу активації дій? Хочу сказати, що є відповідна загроза. Стягування відповідної кількості Збройних сил, людський фактор, озброєння. Це вперше, хочу сказати, ще з 80-х років, коли за часів Радянського Союзу проводилися навчання, крупні навчання. Це «Захід-81» і «Щит-82», коли інформація була, така кількість техніки, було біля 120 тисяч солдат, проводились навчання. Дуже велика кількість техніки. От я вам скажу, зараз це вперше за той період, стільки років пройшло, вперше стягування військ зі всієї території Росії, з Забайкалля, наприклад, зі всієї Росії стягується техніка. Я не кажу, що там якась там новітня техніка. Стягується весь хлам радянського періоду, але, відповідно, хочу сказати, не треба приймати таке, знаєте, щоб воно, якийсь такий фактор був нервовий в нашого населення, в наших Збройних силах. Хочу сказати, все залежить від нашої монолітності, нашого суспільства. Як поведуть себе люди? Як поведеться народ? Якщо народ буде, український народ, монолітний, ми не дамо цій агресії розвиватися. Якщо десь будуть відповідні напрямки, знаєте, у нас дуже багато громадян,
які ще за часів, ну, якби хочуть повернення там Радянського Союзу, або там російськомовних таких громадян, які орієнтовані на Росію. Я вважаю так. Якщо ми живемо на нашій землі, ми повинні любити нашу землю, боронити, любити свій народ, поважати свою історію. І коли цей моноліт буде, нам ніяка агресія не страшна буде. Хай вони хоч представляють, там до 200 тисяч буде моноліт нашого суспільства. Ми не дозволимо зайти. Про моноліт суспільства. Вже збиралися ветерани російсько-української війни разом, аби обговорити ймовірність того, що вони повернуться на фронт. Ну, тобто ці люди вже мають певний досвід, да, мають бойовий досвід, да. Досвід боротьби з конкретним опонентом, з конкретним ворогом. От вони розглядають таку ймовірність. Тобто уже всередині суспільства подібні рухи почалися. Як відображається те, що ми спостерігаємо на кордонах з Україною на Нацгвардії? Чи якось посилили ви, скажімо, там, не знаю, озброєння, чи режим несення служби якимось чином змінився в зв'язку з останніми цими подіями? Я хочу сказати, що є відповідні плани, відпрацьовуються відповідні плани. Вони, не хочу сказати, що вони секретні плани. Навіть. Мені просто цікаво, наскільки сьогодні ми готові. Тому що коли нас атакували вперше, то, як на мене, була розгубленість. Сьогодні я хочу сказати, вже є планово, час на підготовку. Все планово йде. Все планово. Ми служимо, виконуємо завдання за призначенням. Як в зоні операції об'єднаних сил, так і в центральній частині України, в місті Кропивницькому, виконуємо планові завдання, нема такого ажіотажа, все готові виконувати бойові завдання за призначенням. Не буде такого, що зненацька, як в 2014 році ми не знали, що за люди зайшли, які там зелені чоловічики, хто там заблудився в цих у нас донецьких степях. Ми все прекрасно знаємо. Відпрацьовуються відповідні плани Міністерством оборони, командуванням Національної гвардії, інших силових структур, щоб дійсно в разі переходу кордони ми могли дати надійну відсіч. Ви знаєте, відверто кажучи, про історію, коли ми не знали, я, ну, як мінімум, це свідчить про нефаховість відповідних служб, які повинні знати, просто зобов'язані знати наперед хоча б там на кілька кроків. Тому тут ще, ну, якби велике питання, що ми знали, в яких обсягах, що ми робили з тим, що ми знаємо і так далі. Я хочу повернутися до ролі волонтерів на Сході і до того, як ми були не готові, а вони тоді допомогли. Сьогодні волонтери потрібні, це в продовження теми там, об'єднання суспільства. Чи вже ситуація така, що можна і без їх допомоги обходитися? Я думаю, армія, Національна гвардія, силові структури, без волонтерів вони не можуть ніколи обходитись. Це суспільство, це народ України. Народ України, армія без народу України не може впоратись. Це також моноліт. Народ і армія – це єдина така організація, де всі повинні один одному допомагати в тяжку хвилину. Безумовно, але тут йдеться про те, що можна там, я не знаю, листівки слати або там якісь шкарпетки в'язати, аби просто було приємно нашим військовим, щоб вони знали, що там вдома їх чекають і вдома їм вдячні. А інша річ, коли ну везли якісь базові речі і навіть якісь елементи, я не знаю, там тактичних штук, які дозволяють захищатися якісно. Справа в тому, що на початку там 14-го, не на початку, на початку війни. 14-й рік, 15-й рік, 17-й рік. Да. Волонтерські організації допомагають. Вони зараз допомагають волонтерські організації. І дякувати їм дуже багато таких, знаєте, що стосується логістичного забезпечення. Дуже багато організацій, які маскувальні сітки плетуть, які там на різні свята військовослужбовцям смаколики передають. Це приємно. Це дуже приємно, коли приїжджають люди, цивільні особи, коли привозять вісточку з великої землі, якісь листа з дому, або передадуть якісь малюнки, або там прохання там
школярів, діток, там якісь малюнки, і з закликами ви там тримайтесь, ми з вами, ви мужні. Це набагато приємніше. Передавали авто, передавали, не знаю, одяг і взуття. Передавали і одяг, передавали і авто. Тактичні рукавиці, окуляри і так далі. Сьогодні вже цього армія не потребує. Сьогодні можна обійтися тільки, ну скажімо так, емоційною підтримкою. Так, так. Я правильно вас розумію? Є відповідне логістичне забезпечення. Є. І тому армії треба підтримка народу. Якщо й будуть допомагати, як Збройні Сили, так і Національна гвардія, ми не відмовимося від допомоги. Але хочу сказати, що на даному етапі військовослужбовці всім необхідним забезпечені. Наскільки сьогодні потужне представництво нацгвардійців в зоні ООС? Я вам скажу, є відповідне угрупування, яке знаходиться, виконує завдання на території Донецької, Луганської області. І формування потужне. З 14 року перебуває там відповідне угрупування. І виконують серйозні завдання по захисту територіальної цілісності і незалежності України. Наші представники кропивницьких частин теж там працюють? Так, так, знаходяться наші підрозділи на ротаційній основі, виконують завдання за призначенням. Угу. Тривалий час. Часом представники Нацгвардії окремих підрозділів, батальйонів потрапляли в ситуації, скажімо так, неоднозначні, де йшло, що, ну, скажімо, бійці не завжди дотримуються уставу і дозволяють собі якісь речі за межами, за його рамками. Справа в тому, що, знову ж таки, трошки повернемося до 2014-2015 року. Дуже багато було мобілізованих цивільних, дуже багато, які не мали військової фаховості. Були відповідні якісь факти. Нестатутне поводження, але період підготовки, період виконання завдань, люди навчалися, військовослужбовці навчалися, і все воно приводилось до відповідних статутних вимог. Коли людина не служила в армії, коли немає відповідного певного військового досвіду, десь певний період пропрацював, а різні вікові категорії були. Були військовослужбовці, яким і 50 років, і 40 років, і 45. Да. Ну, відповідні особи, в них була звичка, якась хороша звичка була. Угу. Хтось там потребував додаткового контролю. Але я хочу сказати, що більшість, і дякувати от бригаді військової частини 3011, коли я прийшов, формували ми відповідний підрозділ для виконання завдань за призначення, то у нас був відбір. Присутні працівники були кадрового апарату, присутні відповідні психологи були, відповідні фахові люди, які відбирали. Тобто, якщо приходили особи, представники військкоматів, представили осіб, які ми бачили, що він не підходить для нашої роботи, для нашої служби, для нашого підрозділу, ми його не брали. Ми його не брали. І дійсно... Микола Анатольович, я навіть не про професійний рівень. Це ясна річ, що коли треба було мобілізовувати сили, то ну, якби не дуже зважали, чи там, ну, скажімо, доводилося миритися з тим, що людина не має навичок там, поводження зі зброєю, да. Доводилося її швидко навчати. Да? Я кажу про зловживання тим, що людина має в руках зброю і має певні повноваження від держави. Ось які факти мене лякають більше, тому що ну, все-таки людина зі зброєю – це небезпека. Це небезпека, якщо, це серйозні речі. Якщо вона не знає, як їй поводитися і що хочу робити, сказати... і дозволяє собі крайнощі. От в таких моментах були, ну, скажімо так, звинувачені не раз саме представники підрозділів Нацгвардії. Я не хочу сказати, що таких випадків не було, але підрозділ Нацгвардії – командуванням підрозділу вживалися всі заходи, щоб заходи попередження. Угу. Я не хочу сказати, що все було гладко. Не все було гладко. Не все. Було дуже тяжко. Дуже тяжко було. Але дякувати Богу, командування підрозділів, командування головного управління
приділялась значна увага дисципліні, перш за все дисципліні, перш за все, щоб не допустити якихось правопорушень, особливо тих підрозділах, підрозділи, де виконували бойові завдання, де знаходились на території, коли громадян або мешканці відповідних місць і сіл були, ну, як вам сказати, психологічно люди були трошки подавлені. І перш за все, ми державна структура, перш за все, ми повинні були пропагувати те, що ми українські військовослужбовці, перш за все, це законність наших дій. Перш за все, недопущення будь-яких протиправних дій. Щоб дійсно люди вірили в нас, люди вірили в нашу силу, в нашу перемогу. Щоб ви не стали антипропагандою. Так. Добір хлопців, які сьогодні несуть службу в Нацгвардії, як він відбувається, які вимоги, які критерії? І вони ж працюють і всередині теж, ну, якби, так, держави. Мається на увазі, що, ну, як на мирній території, скажімо так. Так, тому що і ООС відбувається всередині держави, на мирній території. Я чого питаю, тому що, ну, ви несете службу в частині охорони громадського порядку. Траплялося всяке, в тому числі там з Нацполіцією. Ось недавно є вирок з приводу того, як затримували одного з мешканців Кропивницького, і чоловік досить літній вже внаслідок цього затримання отримав травми, і це, ну, закінчилося його смертю. Є вже вирок суду з цього приводу. Хто отримує в руки зброю і повноваження, коли вступає до лав Нацгвардії? Ви знаєте, хочу сказати, що, знову ж таки, є відповідні структури, які в нас готовлять до служби майбутніх військовослужбовців. Є відповідні навчальні центри. Дуже великий такий навчальний центр у нас знаходиться в Золочеві. Це багаторівневий такий центр підготовки, де не просто приїздить військовослужбовець там на якийсь місяць, там різні терміни є з підготовки, готовлять фахові інструктори, щоб дійсно підготовка різностороння, щоб він і в фронтових умовах себе був, почував фахівцем, був фаховим, фахово поводив себе, тому що там також на тих територіях проживає населення України, щоб дійсно вони фахово виконували свої завдання за призначенням, і перш за все, їхні дії були згідно діючого законодавства України. Угу. Виключно в межах діючого законодавства України. Які вимоги? Це вища освіта, це певний вік, це певні фізичні навички. Справа в тому, що якщо бажано, щоб була вища освіта, бажано. Якщо на офіцерські посади, це безумовно на командні посади, це безумовно вища освіта, базова вища освіта, які готовлять спеціалістів Національної академії Національної гвардії. Якщо є, готовлять інші вузи системи МВС, це також у нас в пріоритеті. Але якщо на посади рядового сержантського складу приходять військовослужбовці, виключно, щоб була середня освіта. Mm-hmm. Але пріоритет – вища освіта. Щоб дійсно в нас працювали краще. Ми намагаємося, щоб в нас працювали краще. Тому що виконання завдань, як в зоні антитерористичної операції об'єднаних сил, так і на мирній території тут у нас, щоб дійсно була фахова підготовка, щоб не допущення будь-яких протиправних дій відповідно нашого населення. Угу. Тому приділяється дуже важлива увага. Як довго триває навчання, з яких складових? Різні терміни є. Є різні терміни, бо я кажу, це багаторівнева підготовка. І 3 місяці, і півроку. Все залежить від фаховості, вірніше, від посади, яку буде займати відповідний військовослужбовець. Від цього й залежать терміни. Я вам поясню, чому я так детально про це розпитую. Тому що, скажімо, ви несете охорону громадського порядку. Якщо ми говоримо про якісь мітинги або якісь масові заходи, де люди хочуть висловити свою позицію, ми вже бачили, чим вони можуть закінчитися. І це, ну, страшно насправді. Так. Мені доводилось колись бачити, як тренують правоохоронців. Тактика спеціальна підготовка, ця дисципліна називалася. І хлопців тренували протистояти масовим заворушенням.
Була, скажімо, вони були поділені на дві групи. Одна частина хлопців правоохоронці виконували, а інші виконували роль ніби як провокаторів. Так от перше, чому їх вчили фахівці, тренери, їх викладачі, це не реагувати на провокацію. Тобто, коли тебе ображають, в сторону летить каміння, коли там, не знаю, якісь провокаційні речі вигукують в твою сторону і так далі. Перше, чому вчать, це зберігати тверезий розум. Емоційно бути, наскільки це можливо, бо усі ми люди, стабільності, аби не спричинити якоїсь ще більшої біди. Так. Ось чому я так детально розпитую, хто і чому, і наскільки ретельно навчає ваших хлопців. Хочу сказати, перш за все, це психологія натовпу. Вона дуже складна психологія, поведінкова. Ми не можемо другий час чітко спрогнозувати поведінку натовпу. Але хочу сказати, в нас є відповідні фахівці, які, перш за все, не просто там військовослужбовці стоять зі щитами, там, спецзасобами. Є підрозділи у нас переговорно. Підрозділи, які ведуть переговори. Підрозділи діалогу, групи діалогу у нас є. Це підготовлені військовослужбовці, які проводять відповідні заходи з тими представниками цих груп, які там пікетують такі, або державні органи, або десь знаходяться на площі з якимись своїми гаслами. Тому з відповідними особами вони проводять відповідну роботу, щоб не допустити якихось масових запорушень, грубих порушень охорони громадського порядку. Да. І, щоб силового характеру дійсно, не набула ця акція, ось так, про що так, я. Тобто, так, щоб це вже було дуже крайнім заходом. Да. Ми, наші військовослужбовці, діють виключно згідно діючого законодавства з України, згідно закону про Національну гвардію України. Але ми не повинні забувати, що є Конституція, є право громадян на маніфестації, право громадян висловити свою думку. І дійсно, в цьому випадку, тільки виключно в межах діючого законодавства України, військовослужбовці Національної гвардії виконують функції за призначенням. Микола Анатолійович, як давно ви служите? Ну, мається на увазі, як давно ви носите форму, як давно ви живете за уставом, скажімо так? З 86-го року. Я чому питаю? Мені цікаво, чи все-таки аналізує виконавець наказ, який йому віддають. Оце чисто таке, знаєте, людське питання. Справа в тому, що за порушення діючого законодавства військовослужбовець несе дисциплінарну відповідальність, адміністративну відповідальність, кримінальну відповідальність. І хочу сказати, що є розділ в Кримінальному кодексі України, 19 розділ, там службові, військові злочини. І хочу сказати, що наш кодекс кримінальний, він демократичний, але він щодо військовослужбовців, він досить жорсткий. Досить жорсткий. Я, коли провожу заняття, я довожу категорії військовослужбовців, які прийшли тільки на службу, які закінчили наші навчальні заклади, що в порушення закону, якщо буде порушення закону, то міра покарання буде дуже велика. Угу. Міра покарання – це в порівнянні з цивільною особою, як я завжди кажу, якщо відповідне правопорушення – або злочин скоє цивільна особа, її можуть бути, знаєте, по кваліфікації злочинів, статті, там, частина перша, цю особу можуть взяти на поруки. Тобто форма – це додаткова відповідальність? Да. У військовослужбовця це дуже велика відповідальність. Угу. Я кажу, хлопці, частина третя, четверта, ви пойміть, вдвойні, подвійна відповідальність. Так що свої дії під час несення служби, під час виконання завдань за призначенням, як на території міста,
під час охорони громадського порядку, так під час несення служби в зоні проведення операції Об'єднаних сил всі свої дії виключно в правовій нормі згідно діючого законодавства України. Я з іншого боку вас питала, з точки зору аналізу наказу, який вам віддають, бувають же злочинні накази? Що я хочу сказати в цьому напрямку? Ми готовимо військовослужбовців, і в нас відповідний фах нашого командування, яке не допусте, щоб ці накази були злочинні. Фахівці нашого командування, нашого головного управління, командування Центрального оперативного територіального управління фахово підготовлені, і я хочу сказати, що ми не допустимо, і наше командування не допустимо будь-яких протиправних дій, щоб наші військовослужбовці їх виконували. І ми не можемо кваліфікувати, злочинний цей наказ чи не злочинний. Ось про це і питання. Ми виконуємо наказ, але накази в межах правового поля. Коли є в середині країни війна, то можна прогнозувати, що зброя або, скажімо, вибухонебезпечні якісь речі будуть потрапляти і на мирну територію. Так. Власне, ми бачимо тенденції, ось там буквально нещодавно, черговий раз ми мали інцидент на території області, коли здетонувала граната, якщо я правильно називаю. Ви, за вашими спостереженнями, як правоохоронці, як люди, які забезпечують порядок, бачите динаміку, скажімо, росту обігу зброї на мирній території? Вилучати доводиться частіше, ніж, наприклад, це було раніше? Я хочу сказати, що є певна динаміка. Я не можна так в порівнянні там 14-15 рік. Коли було признано дуже велика кількість військовослужбовців за мобілізацію, тоді складні були процеси контролю, великий обіг зброї був, боєприпасів, але з часом більш-менш зараз ситуація наладилась з боку керівництва держави, з боку Міністерства оборони, керівництва Головного управління Національної гвардії, інших силових структур, де більш контрольована ситуація, і намагаємося ми не допустити, щоб не, як кажуть, зброя, боєприпаси неконтрольовано йшли на територію, на мирну територію України. З тих часів 14-15 року. Я не виключаю можливості, що певна категорія мобілізованих військовослужбовців, коли була масове звільнення, там і третя хвиля, і перша хвиля, друга, третя, чи там було щось хвиль мобілізації. І відповідні військовослужбовці, деякі військовослужбовці збрали з собою і боєприпаси, брали гранату, гранати везли з собою. Да. Але хочу сказати, що зараз оце йде відлуння, зараз з тих з 14-15 року це йде відлуння, де і боєприпаси знаходять, де і гранати, і підрив гранат йде. Я не виключаю можливості, можливо, зараз і попадають деякі там випадки є потрапляння. Але інструктуєте додатково, скажімо, своїх обов'язковому порядку. Хлопців, аби вони знали, що в такому випадку робити. Є відповідні інструкції, є відповідні вимоги. Якщо знайдуть боєприпаси або якісь вибухові речовини, як себе вести в цій ситуації. Угу. Як самим не потрапити під цю небезпеку і забезпечити
не підходить, щоб унеможливити підход до цих вибухонебезпечних речовин цивільного населення. А загалом криміногенну ситуацію, як би ви охарактеризували, знову ж таки, в динаміці за останні роки? Тому що, ну, скажімо, не тільки зброю там могли провозити на територію мирну, а ще й навички, а ще й такий поствійськовий синдром. Тобто агресію якусь, можливо, з собою можуть провозити бійці, тому що необхідна реабілітація, адаптація до мирного життя, коли ти потрапляєш уже на територію, де можна видихнути і бути спокійним. Чи бачите ви подібні прояви? Взагалі суспільство не електризоване зараз. Я хочу сказати, я не бачу такої масовості. В мене немає зараз... знаєте, довідки, де міг би я... ми аналізуємо ситуації. Я не бачу такої загрозливої ситуації, де дійсно треба там так особливо звертати. Треба звертати увагу, треба бути готовим до всього. Я кажу, багато і вибухових речовин, і зброї, по можливості, вона заходила на мирну територію. І, відповідно, особи, які перебували на фронті, мобілізовані військовослужбовці, десь там приховали, десь закопали, десь випадково собі положили, десь поклав свій речовий мішок і привіз на мирну територію, десь прикопав. Але масовості зараз такої немає. Є непоодинокі факти по країні, є непоодинокі факти, де ми наблюдаємо, бачимо таку ситуацію, яка пов'язана з якимсь там фронтовим синдромом, де дійсно фактори ці проявляються, і людина десь біжить там за той гранатою, або десь щось робить з якоюсь вибуховою речовиною, ми не виключаємо цього. Коли ваші хлопці повертались з АТО, потім з ООС, чи проходять вони реабілітацію після повернення і психологічно, і фізично? Проходять. Є відповідні у нас центри. Надається відповідні дні для відпочинку особового складу. І працюють, відповідно, психологи з військовослужбовцями. Я хочу сказати, що психологи з нашими військовослужбовцями проводять відповідну роботу і в зоні проведення операції об'єднаних сил. Де присутні як психологи, так і військові капелани. І щодня, я хочу сказати, є відповідна в них програма, і щодня вони відпрацюють цю програму, щоб дійсно військовослужбовці комфортно себе почували, чисто психологічно, і якщо тривалий час знаходяться вони в зоні проведення операції об'єднаних сил, щоб дійсно в них не було цих факторів, різних там синдромів, психологічних зривів там, і так далі, тому подібне. Як ви самі реабілітувалися після того, як повернулися з зони бойових дій? Реабілітувався і в госпіталі приходилось підліковуватись, і в реабілітаційному центрі. Були відповідні вихідні, так що я скажу, що... Система працює тут, як належить? Система працює. Хотілося б, щоб вона трошки покращувалась, ця система. Хотілося б, хочу сказати, що... Є відповідна програма, де наші військовослужбовці проходять реабілітацію і в Грузії, і в країнах Прибалтики, де дійсно там першокласне медичне обстеження проходять. Вони проходять тривалий час, в залежності, в кого які проблеми виникають, і в залежності від проблем, і вони проходять там певний термін. Якщо там проблема десь виникає, складна проблема, там більший термін. Якщо незначна проблема, то менший термін курсу реабілітації. І хочу сказати, командування Національної гвардії приділяє значну увагу, щоб відповідні певне коло військовослужбовців, які потребують термінового курсу реабілітації, вони виїздили за кордон і проходили відповідне там обстеження, медичне обстеження. Я вам дякую за розмову сьогодні. Усім нам я бажаю мирного неба в першу чергу над головою і щоб все-таки доводилося тільки просто тримати себе в формі, але не застосовувати ці навички і вміння на практиці. І хотілося б звернутися до мешканців міста Кропивницького, що дійсно в нас така сьогодні тема була, болісна тема, складна політична ситуація, складна військова ситуація навколо нашої держави.
щоб побажати, хотілося побажати мирного неба, мирних днів, побажати, щоб більше уваги наше населення, наше суспільство приділяло військовослужбовцям, приділяло уваги військовому напрямку. Це на сьогодні це гарантія територіальної цілісності нашої України. Все, дякую за увагу. Спасибі вам.